Тема сьома Українські землі у складі Речі Посполитої перша половина XVII століття. Параграф 2 Козацькі рухи в Україні у 20-30 роки XVII століття на початку 20-х років XVII століття відносини між українськими козаками і польською владою значно загострилися. Участь козацтва у Хотинській війні фактично забезпечила перемогу Речі Посполитої, але для нього самого обернулася поразкою. За умовами мирного договору між Річчю Посполитою і Османською імперією козаки втратили право на судноплавство Дніпром та вихід у Чорне море. Крім того, коли небезпека була позаду, польський уряд так і не виплатив козакам обіцяних грошей і погодився включити у реєстр лише три тисячі козаків. Решта повинна була повернутися під владу панів і старост. Однак козаки, незважаючи на заборону польської влади, продовжували здійснювати блискучі напади на Стамбул, Трапезунд, інші турецькі і татарські міста на узбережжі Чорного та Азовського морів, вели переговори з іншими державами. Занепокоєний фактичним створенням козацької окремої республіки у складі Речі Посполитої, у літку 1625 року польський уряд почав готувати каральний похід в Україну. У вересні цього ж року великий коронний гетьман Станіслав Конець Польський рушив із бара на Подніпров'я із 30-ти тисячним військом. Збройний опір урядовим військам очолив запорозький гетьман Марко Жмайло. Найбільша битва між 20-ти тисячним козацьким військом і поляками відбулася в урочищі ведмежі Лози поблизу Куруківського озера. Значні втрати з обох сторін так і не визначили переможця. Тоді прихильники компромісу з поляками усунули від булави жмайла, передали її Михайлу Дорошенку і уклали Куруківську угоду 1625 року. За її умовами, козацький реєстр становив 6 тисяч осіб, а плата козакам збільшувалася до 60 тисяч злотих. За це козаки мали припинити усі війни і морські походи, не підтримувати відносин з іноземними державами. Величезна кількість козаків, яка опинилась поза реєстром, мала повернутися під владу панів. А на Січі мала постійно перебувати одна тисяча реєстровців, щоб не допускати туди втікачів із панських маєтків. Події 1625 року показали, що запорозькі козаки здатні відстоювати свої інтереси збройним шляхом. Першим великим виступом козаків, який мав яскраву національну визвольну спрямованість, було повстання під проводом Тараса Федоровича Трясила у 1630 році. Його спричинив конфлікт між реєстровими козаками, гетьманом яких після загибелі Михайла Дорошенка став Григорій Чорний та нереєстровими, які обрали собі гетьмана Тараса Федоровича. Трясила. Чорний зажадав, щоб на реєстровці вийшли з Січі і підкорилися йому. У березні 1630 року Тарас Трясило з десятьма тисячами кінних і піших козаків виступив із Січі. Запорожці підійшли до Черкас, оточили будинок чорного, схопили його і, звинувативши у зраді, стратили. Повстання незабаром охопило лівобережжя і частину правобережжя. Повстанці під проводом Тараса Федоровича зайняли Канів, а згодом Переяслав. На придушення повстання з 20-ти тисячним військом знову рушив коронний гетьман Конець Польський. Повстанці зуміли завдати полякам болісних ударів ще до початку вирішальної битви. Зокрема, коли конець польський переправлявся через Дніпро, козаки зненацька вдарили на його ставку і трохи не захопили коронного гетьмана у полон. 25 травня 1630 року повстанці влаштували карателям Тарасову ніч, знищивши золоту роту, що складалася з представників найвпливовіших родів польської шляхти. Федорович закликав усе українське населення приєднуватися до козаків, щоб зі зброєю у руках боротися проти польсько шляхецького панування, захищати православну віру, хто був козаком. Ті, хто ним хоче бути, говорив він, щоб усі прибували, вольностей козацьких заживали, віру благочестиву від замислів лядських рятували. У травні 1630 року під Переяславом розгорілася вирішальна битва між каральним військом і повстанцями, яка тривала п'ять тижнів. Успішні дії повстанців змусили конець польського піти на переговори. Федорович, який був проти угоди з поляками, склав булаву. Новий гетьман Антон Коношевич Бут підписав Переяславську угоду 8 червня 1830 року. Вона зберігала основні умови куруківської угоди 1625, проте збільшувала реєстр із 6 до 8 тисяч козаків. Ця угода теж не стала основою для примирення козаків. Польська влада у 1635 році, щоб остаточно приборкати бунтівне запоріжжя, позбавити його напливу втікачів, вирішила збудувати на Дніпрі навпроти першого порогу кодацьку фортецю. Козаки, зрозумівши, що кодак ізолює їх від решти українських земель, вирішили його знищити. Того ж року гетьман Іван Сулима захопив і знищив фортецю. Ця подія могла стати новим поштовхом до повстання, та суперечки між реєстровими і нереєстровими козаками завадили цьому. Сулима був схоплений реєстровцями і відправлений до Варшави на страту. Проте це лише відтягло у часі новий спалах народного гніву. Нове повстання почалося у 1637 році. Спочатку повстання очолив гетьман нареєстрового реєстрового козацтва Павло Бут, який згуртував навколо гасел захисту православної віри і боротьби з ляхами близько 10 тисяч повстанців. Повстання поширилося на усе Подніпров'я, особливо лівобережжя, де діяли малоорганізовані і погано озброєні загони. Вирішальна битва відбулася 16 грудня 1638 року поблизу села Кумайки неподалік Канева. Десятитисячне повстанське військо зазнало поразки від 15-ти тисячного коронного війська польського гетьмана Миколи Потоцького. Повсталі втратили понад дві тисячі осіб. Наступна битва відбулася біля містечка Боровиця, де повсталі знову опинились у скрутному становищі. Спроба вступити у переговори завершилась підступним кроком поляків, які захопили Бута у полон і відправили його до Варшави на страту. Проте повстання не припинилося. Його очолив новий нереєстровий гетьман Яків Остряниця навесні 1638 року. У квітні того року він розбив під Говтвою польське військо, яким командував Станіслав Потоцький. Та нові польські сили на чолі з Миколаєм Потоцьким та Єремою Вишневецьким у травні завдали поразки повсталим під Лубнами, а у червні під жовнином. Кількасот повсталих на чолі з Остряницею відступили на територію Московської держави, оселившись на Слобожанщині. Повстання продовжив новообраний гетьман Дмитро Гуня, проте його дії були невдалими. Козацьке військо було взято в облогу в урочищі старець. Через півтора місяця козаки були змушені капітулювати. На радах у Києві у вересні та масловому ставі Канівського повіту у грудні козаки під тиском польського уряду визнали прийняту польським сеймом у січні 1638 року ординацію війська Запорозького реєстрового, за якою скасовувалися виборність старшин та козацький суд. Виборна посада реєстрового гетьмана скасовувалася, а його повноваження передавалися королівському комісару. На посаду осавулів та полковників мали призначатися виключно представники шляхти. Козацький реєстр обмежувався до шести тисяч, а усі виключені з нього автоматично ставали кріпаками. Реєстровим козакам дозволялося жити лише на території реєстрових полків. Незважаючи на те, що козацькі повстання 20-30-х років XVII століття завершилися поразкою, вони мали важливе значення для розгортання національно визвольної боротьби українського народу. Козаки вперше зі зброєю в руках виступили на захист православ'я проти польського панування на українських землях, повстання сприяли накопиченню досвіду боротьби. У свідомості народу вкорінювалося розуміння необхідності боротьби за національне визволення.